Заробити під час літніх канікул, про це мріють чимало підлітків і молоді, яким хочеться і відпочити, погуляти, і щоб гроші у батьків не випрошувати. Кропивницька молодь примудряється за 10 днів заробити в середньому 1500 гривень. І цей заробіток офіційний. Що то за роботи, розкаже Ірина Цимпал. Вам потрібно заповнити зараз трудові договори, написати заяви від свого імені, чи ви згодні працювати. Трохи марудної документації, дозвіл від батьків, медична довідка та довідка зі школи, паспорт, ідентифікаційний код. І ці школярі офіційно влаштовані на роботу. Робітником з благоустрою, це буде посада. 16-річний Кирило вже рік як має трудову книжку, показує перший запис у ній за минулий рік. Тоді заробив майже 1500 гривень і витратив на відпочинок. Не менше планує мати і тепер. В цьому році я закінчив 11 клас, хочу витратити гроші, можливо, на майбутній вступ. Хочу вступити в Київський національний торгівельний університет, спеціальність туризму. На роботу доводиться ходити на 8-му ранку. Працюють по 4 години щодня до 12-ї. Відпрацювати мають 10 робочих днів. У нас дівчатки вообще не носять, це тільки мальчики носять. Ну вони стоять де вже. Роботу надає комунальне підприємство з благоустрою. Щоранку роздає інвентар і окреслюють план дій. Хто загрібає, хто відносить, хто сидить на машині, приймає. Потім нам заплатять гроші. Гроші я хочу потратити, щоб мама не просить. Роботу юним працівникам підбирають посильно. Трудяться вони під наглядом і разом із працівниками підприємства. Вони допомагають, багато допомагають, гарно роблять. Є всякі діти, є послушні, є непослушні. На такі громадські роботи під час літніх канікул місто вже не перший рік запрошує молодь від 14 до 17 років. Робота офіційна із записом у трудову книжку. Відпрацьовані дні зараховують до трудового стажу, зарплата залежить від віку. Якщо дитині 14-15 років, за законом вони отримують більше. Тобто годин вони працюють однаково 4, але за законом вони отримують за годину, тарифна ставка в них більше. Від нехай 1300 до 1800. У бюджеті Кропивницького на дитячі громадські роботи передбачено понад 240 тисяч гривень. У червні-липні працюватиме 4 зміни. Отримати першу зарплату зможуть приблизно 120 школярів, хоча охочих у рази більше. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, «Факти ICTV».